2 вересня. У помешканні раніше найвпливовішого олігарха України та колишнього бенефіціара Приватбанку знову обшуки. Слідчі СБУ та Офіс генпрокурора вручають підозру Ігорю Коломойському одразу за 2 статтями – про шахрайство та відмивання грошей, отриманих незаконним шляхом. Понад 500 мільйонів гривень. Стільки, за даними слідства, начебто легалізував бізнесмен протягом 2013-2020 років шляхом їхнього виведення за кордон, використовуючи інфраструктуру підконтрольних банківських установ. Шевченківський райсуд Києва обирає Коломойському запобіжний захід у вигляді тримання під вартою 2 місяці з альтернативою у вигляді застави у понад 509 мільйонів гривень. Сам бізнесмен провину заперечує. Вас встигло ознайомитися з тим, що вам інкримінують? Ну, а з тим, що ви поверхнево встигли ознайомитися, власне, чи погоджуєтеся? Звісно, ні. На відео з оголошенням рішення суду щодо запобіжного заходу бізнесмен фігурує як громадянин України. Натомість у матеріалах кримінальної справи Коломойський проходить як особа з громадянством Кіпру та Ізраїлю, позбавлений громадянства України. Так стверджує Сергій Лещенко, позаштатний радник керівника Офісу президента. Достовірність цього документу не викликає жодних сумнівів. Держава офіційно визнала позбавлення Коломойського громадянства, тому не розумію, чому мало викликати якісь сумніви. У Шевченківському райсуді Києва підтвердили, що бізнесмен Ігор Коломойський надав паспорт громадянина України для посвідчення особи. Адвокати Коломойського заявили, що вносити заставу не будуть, натомість готують апеляцію. Подаємо апеляцію, чекаємо повний текст судового рішення, заставу не вносимо. Її розгляд мав пройти напередодні, проте суд не відбувся. Причина – до апеляційного суду не надійшли матеріали клопотання. Засідання перенесли на 25 вересня. Ваша честь, раніше не можна, але це дуже пізно. Ваша честь, ну це фактично місяць, людина буде триматись під вартою і не зовсім зрозуміло для чого це. Адвокати заявили, що Ігорю Коломойському не забезпечили явку із СІЗО до зали суду, хоча сам він мав бажання брати участь у засіданні. Захист бізнесмена позицію не змінив, оскаржує рішення Шевченківського райсуду. Сторона захисту обґрунтовано вважає, що рішення суду першої інстанції, слідчого судді, є незаконним. Тобто і визначення запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою і розмір застави, яка є альтернативою йому. Це не єдина справа, у якій фігурує Коломойський. Бізнесмен також фігурує в кримінальному провадженні, яке розслідує НАБУ. Його підозрюють в заволодінні майном «Укрнафти» у 2015 році на майже 13 мільярдів гривень на користь групи «Приват». Ярина Марків, Володимир Дєдов, подробиць, телеканал «Інтер», єдині новини.